файного ранку дізнавалися ціни. Цього тижня до продуктового кошика потрапили такі продукти. Борошно пшеничне – 15 гривень за кілограм. Десяток яєць – 23 гривні. Молоко – 20 гривень за літр. Цукор – 17 гривень за кілограм. Масло вершкове – 35 гривень за упаковку. Батьківщиною цього фрукта вважають Бірму та Індію. З лимоном пов'язана дуже давня легенда, мовляв, улюбленець одного із царів потрапив у немилість. Його посадили в в'язницю, але дозволили самостійно обирати продукти харчування. Він вибрав лимон. В шкірці і кісточках він бачив користь для серця, м'якоть була йому за їжу, а сік втамовував спрагу. В давнину чай з лимоном вважали напоєм аристократів. Рідко хто може з'їсти цей кислий фрукт в натуральному вигляді, проте додавши його до страви, він створить неповторний смак. А вже за мить у витребеньках кухар приготує нову страву, не перемикайтесь. Сьогодні в рубриці «Витребеньки» вчимося випікати паску по-щепанівськи. Особливість цього рецепту в тому, що паску замішуємо на попередньо підготовленій розчині. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. 2 літри молока, 10 курячих яєць, 0,5 літра цукру, 150 грам домашнього масла, 50 грам дріжджів, 2 чайні ложки солі і 2 кілограми муки. Спочатку потрібно приготувати розчину. Окрім хорошого настрою і світлих думок, з якими в першу чергу потрібно розпочинати роботу з хлібом, варто знати ще деякі секрети. По-перше, розчину не підсолюють. Підігріваємо 1 літр молока, але не доводимо до кипіння. Додаємо до молока 150 грам домашнього масла. Виливаємо суміш у миску і, допоки масло тане, відділяємо 8 жовтків від білків. Згодом розбиваємо ще 2 курячих яйця. Аби паска була солодкою, звичайно, додаємо 0,5 літра цукру і збиваємо його з курячими яйцями. Але цукор додаємо поступово, а не весь одразу. Розчина готова. Тепер даємо їй відпочити десь приблизно годину. Ставимо розчину в тепле місце і чекаємо. Переходимо до другого і не менш важливого етапу приготування. Замішуємо тісто. До готової розчини доливаємо решту молока. Тепер можемо і підсолити. Додаємо муки і вимішуємо. Тісто вже не прилипає до руки, це означає, що майбутні пасочки можна ставити підкисати приблизно на годину. Третій етап дуже важливий. Тісто вже підросло і набралося сили. Розподіляємо його на 6 однакових частин. Робимо округлу форму і поміщаємо в попередньо підготовлену ємність – форму. Варто пам'ятати, що форму потрібно заповнити тістом лише на третину, бо якщо ж ви додасте більше тіста, то паска просто може втекти.
Чекаємо, аби пасочка трішки піднялася. Покриваємо її яєчним жовтком, аби була рум'яною, і поміщаємо в п'єц. Паска випікається приблизно 45 хвилин. Але дуже важливо пам'ятати, що коли ви всадили пасочку, не потрібно голосно говорити, гримати дверима чи видавати інші гучні звуки. Хліб любить тишу і спокій, лише тоді він вдається. А зараз настав час для творчості. Кожна господиня знає не тільки особливий рецепт великодньої паски, але й декорує її по-особливому. Для декорування нам знадобиться 2 яєчних білки, 2 стакани цукру, 1/8 чайної ложки лимонної кислоти. І всю цю смакоту збиваємо до густини. Степанівська паска готова. Веселий свят вам і смачного!